серпня 2019 року на Смілянському машинобудівному заводі започаткували виробництво нових сучасних БДФ-контейнерів. Фахівці заводу успішно розробили усю технічну і конструкторську документацію. За зразок взяли європейські стандарти. Та смілянські моделі зробили більш удосконалені, а відтак – міцніші і витриваліші. Уже півтора року, як ми производимо дані контейнери, ми освоїли в кінці 2019 року і запустили производство. І, як оказалось, успішно. За весь этот период уже нами было произведено больше 100 контейнеров, которые ездят по территории Украины и которые наш заказчик использует. На сегодняшний день мы получили новую партию заказа в количестве 150 штук, которые мы должны будем произвести до конца лета. И надеемся, что в дальнейшем будем также получать работу, дальше будем получать заказы, которые успешно будем выполнять. Мы с каждым заказом стараемся увеличивать производимые объемы. Начинали с 2, потом 10 в месяц, потом 15, потом дошли до 20. І зараз у нас діапазон від 25 до 30 в місяць ми спокійно можемо производити. Ринок збуту БДФ-контейнерів смілянські машинобудівники нині завойовують якістю та швидкістю виготовлення продукції. Працівники тішаться, адже нові замовлення – це нові робочі місця і стабільна заробітна плата. Нині «Працміламаш» вже додатково запрошує на роботу зварювальників та слюсарів для збирання металевих конструкцій. Той факт, що потужності заводу дають всі можливості для збільшення обсягів виробництва та створення нових робочих місць, а за досить короткий час «Міламаш» із підприємства, яке ледь жевріло, вийшло на стабільний рівень роботи, тішить. Адже розвиток смілянського підприємства, яке є платником податків у місцевий бюджет, це великий крок уперед і чудова перспектива на найближче майбутнє не лише для колективу заводу, а й для міста в цілому.